Привіт, з вами я, Румор, і сьогодні я вам покажу легкий спосіб, як зробити сніжинку своїми руками. Нам треба обичний листочок А4. Ми його складаємо в трикутник, отак, і щоб у нас вийшов такий трикутник, і отут ми отут обрізаємо це. Ми це робимо, і у нас вийде самий обичний тоді трикутник. Далі ми його маємо скласти у дві частини і багато частин. Як це зробити? Нам ми беремо і складаємо його у 2-3 частини. Отак. Далі ми його знову беремо, складаємо, щоб у нас вийшов ще менший трикутник. У нас виходить отакий трикутник. І що ми далі маємо зробити? Ми маємо тепер вирізати, де хочемо. Наприклад, отут. Отут. Скрізь, де ви хочете. Щоб у нас виходили отакі дірки. Бо тоді у вас вийде сніжинка. Так. Можна і тут теж відрізати кінці, отак, щоб в нас їх не було. Тоді в нас вийде кругла сніжинка. Отак. Ну і тут можна два рази. Отак зробити. І в нас виходить отакий трикутник з дірочками. Тепер ми відкриваємо. І в нас виходить сніжинка. Ви можете зробити це другою формою і другі дірочки вирізати в другій формі, і у вас вийде друга сніжинка. У мене вона квадратна, але ви можете її зробити яким хочете кольором. Тому дякую за перегляд і всім до наступного відеоролика.